які ви любите? Назвіть, будь ласка. Я люблю колобок. А я люблю такий пазурки. Ой, які ви молодці! Молодці, ви багато знаєте. Малята, увага, ви багато знаєте казок. А я сьогодні хочу розповісти вам зовсім нову казочку. Сидіть тихенько і слухайте уважненько. У лісі є зеленім хатка. В ній живе маленьке зайченятко. Дуже воно любило природу, зелену травичку, квіти, дерева. І в зайчика було багато друзів, які весело проводили свій час у лісі. Привіт, малята! Малята, а ви знаєте, що в цьому лісі трапилась біда? Налетів сильний вітер, буревій зламав дерева, квіти і зруйнував усю галявину. Нема зайчику де гратись і красою любуватись. Треба друзів викликати, зайчикові допомагати і друзів його в загадках розпізнавати. Малята, ви знаєте багато загадок? А ми зараз подивимося. Якщо ви відгадаєте, хто це, то цей друг прийде зайчикові на допомогу. Тихо, слухайте уважно. Хоч у нього шуба є, та як холодно стає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Добрий день, зайчику. Чув твою біду, зайчику, прийшов тобі на допомогу. Дякую тобі, ведмедик. Ось такі чудові деревця ти мені приніс. Давай, зайчику, ми їх з тобою посадимо. Буде гарно в тебе в лісі в мене. Ось такі. Втомилися. Дякую тобі, ведмедику. Дякую тобі за мою красу. Піду я відпочину, бо втомився я. Так, слухаємо уважно другу загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця! Доброго дня, зайчику! Привіт, моя люба лисичка! Я чула, в тебе там біда трапилася. Буревій якийсь налетів. Шкоди тобі не робив. Я ось подивись, якими квітами прийшла. Давай разом їх будемо садити. Давай, я тобі допоможу. Ой, молодець, іще один тримай кошик. Дивись, зайчику, дивися. Ой, а пахнуть, зайчику, як... Будь здоровий, будь здоровий. Ой, піду трішечки спочину. Бувай, до зустрічі, зайчику, бувай. Так, малята, слухаємо ще одну загадку. Хто ж це такий по полю, по лісу гасає, овечок хапає та всіх лякає? Що трапилося в тебе, зайчику, добрий день?
розмовка. Але, малята, тихенько, послухайте, до зайчика в гості хтось поспішає, зайчика шукає. Це, мабуть, лісовичок. Привіт усім! Привіт, привіт усім! Зайчику, я чув, що в тебе тут трапилася біда. Друзі тобі допомагали. І ведмідь, і вовк, і лисиця. А я знаю, що вони садили дерева, квіти садили тут. І я зараз з тобою разом полью їх. Можна? Так, так. Щоб швидше вони підростали тобі. Давай. Ліс рятували, квіти садили, деревця треба поливати. Ой, хай ростуть, пташки співають. Ось такі у зайчика були друзі. На допомогу прийшов вовчик, на допомогу прийшов ведмедик, на допомогу прийшла лисичка. Любі друзі, врятувати ліс разом. Зазиримо дружно. Ось такі дружні, бачите, звірі живуть у цьому лісі. А ви, малята, дружні? А зараз хочемо запитати, чи знаєте ви, що не можна робити в лісі? Так сидіти. Тихо, тихо. Нельзя мусорить, нельзя светить, помыть. Так, а зараз нам розкажуть старші дітки. Тоня. Нельзя кидати, не можна рвати квіти. Молодець. Молодець знає. Не можна ловити бабочок в лісі. Ой, молодець, молодець. Не можна палити в лісі. Молодець, так. І не можна смітити в лісі. Так, вірно, вірно. І нельзя в лісі. Не можна в лісі громко включати музику. Так, так. Не можна в лісі ламати дерева. Вірно, а то буревій налетів, який зламав. І не можна руйнувати пташині гнізда. Молодець, молодець, молодець. Ось бачите, зайчику, які в нас дітки дружні і вміють і знають, що треба, а що не можна робити у лісі. А ще... Платон, заходь. Молодці, малята. А віршики ви знаєте? Платон, подивись. А хто мені розкаже віршики, зайчики? Я. Моїм друзям. Я. А виходьте сюди, хто там віршика знає? Платончик, є такий хлопчик там? Да. А ну, Платончик, розкажи моїм друзям. Подивись уважно і запам'ятай. Що довкілля чарівне, дитино. Земля наша. Це земля наша рідна, чудовий наш край. Милосердя моя високова країна. Ой, який молодець, отака веселкова країна. Малята, а ви знаєте, що не тільки ви віршики знаєте? Наш лісовичок теж хоче розповісти вам цікавий віршик. Люби і сад, і луг, і річку, дерева, і травичку. Його даремно не марнуй. Усе на світі ти шануй. Куди б не йшов ти, в ліс чи в гай, ви завжди, діти, пам'ятайте, природу рідну свого краю завжди любіть, оберігайте. Зрозуміли? Так, зрозуміли, малята. Сподобалась вам казочка?